Слов'янську пройшли регіональні змагання, присвячені Дню перемоги у Другій світовій війні. Півсотні учнів з 14 навчальних закладів змагалися з прицільної стрільби з пневматичної гвинтівки. Серед учасників змагань – кращі стрілки регіону, зокрема Слов'янська, Краматорська, Лиману, Бахмуту і інших населених пунктів. Кожна школа має свій тір, має своє оружие. На уроках воєнної підготовки вони проходять цю дисципліну і стріляють з пневматичного оружия. Тут ми вже в общем збираємо з різних городів Донецького регіону і проводимо общі соревнования, виявляємо лучших стрілків. Учасник соревнований должен зробити 3 пробних і 10 зачетних вистрілів. Серед фаворитів змагань – команда Торського навчально-виховного комплексу Лиманської громади. Директор навчального закладу каже, велика увага у школі приділяється національно-патріотичному вихованню. Його невід'ємною частиною є предмет захист вітчизни, під час якого і займаються вогневою підготовкою. Ми займаємося, ізучаємо предмет захист вітчизни і, відповідно, займаємося вогневою підготовкою, учимо дітей стріляти з пневматичного оружия, в тому числі і з бойового, в частності, з автомата Калашникова. Нам оказують содействие наша поліція і Краматорська воїнська частина. Аганеса Таян, який є учнем Торського навчально-виховного комплексу, став переможцем минулорічних змагань. Хлопець каже, стрільба – це не єдиний вид спорту, де він досягнув значних результатів. Я займаюся тенісом, і емреслінгом, і гірем, і всім, і штангою, всім-всім займаюся. На областях займало дуже багато перших місць. Стрільбою я займаюся в школі, ми стріляємо на уроках, просто добре виходить і приїжджаю на соревнованнях. Такі змагання у Слов'янську проходять щорічно. До них учні кожної школи готуються протягом року. Багато хто зі стрілків каже, що бере участь у стрільбах не вперше. З таких і хлопці з 10-ї школи Слов'янська. На запитання, чи задоволені вони своїми результатами, відповідають неоднозначно. Це вроді нормально. Можна було краще. Достатньо хорошо. В школе номер 10 есть тир. Мы тренируемся. Тир, ну, скорее всего, как и в остальных школах. Тренирует Олег Николаевич Карданец. В принципі, це його заслуга. Є серед учасників змагань зі стрільби і дівчата. Серед них Вікторія. Дівчина принесла команді 40 балів. Каже, несподівано для себе влучила в десятку. Навіть не чекала, що будуть такі результати. Вдома, звісно, хуже вийшло, ніж тут, тут намного краще. Чуть-чуть переволновалась. То з 50 балів 40 дуже добре навіть не стріляти. Учасники кожної з 14 команд доклали чимало зусиль для перемоги. Втім, найлучнішою виявилися стрілки Слов'янської школи номер 10. Друге місце посіли учні 4-ї школи Слов'янська, а третє – команда Торського НВК. У особистому заліку кращим стрілком став учень 10-ї школи Олег Короговський. А серед дівчат перемогу здобула Вікторія Сидоренко, селище Нове.